Під Києвом розстріляли автівку попереднього кримінального авторитета. Трапилось усе вночі у селі Гореничі. Невідомі зрешетили кулями елітний позашляховик. У машині було двоє людей, одного з них знайшли мертвим. У нас є автомобіль Range Rover, якого випустили більше двох десятків куль. У нас є теж автомобіль цей чи до, чи після, але потрапив в дорожньо-транспортну пригоду. Перед в нього механічні ушкодження є. В салоні цього автомобіля є труп водія. Як з'ясувалось, загинув зовсім ще молодий 23-річний житель столиці. В інтернеті активно ж обговорюють, що мішенню стрілків був не він, а пасажир. Нібито віце-президент Федерації боксу Києва, кримінальний авторитет Олександр Ліщенко, більше відомий як Ліча. Хоча цю інформацію правоохоронці не підтверджують, але й не спростовують, триває слідство.